За кошти міського бюджету лікуватимуть більше військових. Відділення медичної реабілітації Хмельницької міської лікарні збільшили вдвічі. Тут одночасно можуть отримувати допомогу 60 пацієнтів. Потрапляють сюди за направленням від травматолога та невролога. У класичному варіанті – безкоштовне перебування протягом 2 тижнів. Мені допомагають важкі пацієнти, які вимагають більшого строку реабілітації, тоді ми продовжуємо. Однак ми намагаємося поставити реалістичні цілі для цього пацієнта, навчити родичі, як підтримувати важкого пацієнта. Потім ми робимо перерву в лікуванні, щоб пацієнт адаптувався до свого простору. Реабілітаційне відділення оснащене усім необхідним, аби розпочати прийом пацієнтів. Працюємо з рівновагою пацієнта, будемо зараз працювати. Таких пацієнтів є проблеми з балансом по шкалі баланса Берга. Основні інструменти – це наше уявлення і знання. Це вертикалізатор, апарат вертикалізатора для вертикалізації спінальників, тобто для людей, які в вертикальному положенні нормально не отримують тиск. Переважно тут відновлюються після інсульту та травм опорно-рухового апарату. Віднині після ампутації кінцівок. У відділенні працює 25 лікарів різних напрямків. Нам потрібно фактично сформувати цю силу спокою для того, щоб дочекатися того моменту, коли не буде дефіциту. А зараз ми вчимося щодня, тому що однакових випадків в нас не буває. І зараз нам допомагає, наприклад, деякі фонди по навчанню. Загалом на облаштування додаткових місць знадобилось 10 мільйонів гривень. Це кошти платників податків Хмельницької громади, кошти лікарні, благодійників та іноземних партнерів. На сьогодні цього недостатньо. Далі продовжать оснащувати навколишню територію, адаптують її для людей на візках та докуплять медичне обладнання. Олександр Тітов, Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».